Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Дніпро на межі червоної зони. Про це попереджають в обласному лабораторному центрі. Показники захворюваності зростають щодня. До місцевих виборів залишилося трохи більше 2 тижнів. Яким політичним партіям віддають перевагу жителі Дніпропетровщини і на вирішення яких проблем сподіваються? Осінній призов стартував. З Дніпропетровщини до армії вже вирушили 240 новобранців. До кінця грудня призовуть понад 1200 хлопців. Квест містом. В Дніпрі презентували безкоштовний мобільний додаток для туристів. В ньому екскурсії нового формату. Техніка Мукуліто і класичний чорно-білий друк. В художньому музеї Дніпра вперше відкрилася виставка київської художниці. Про це та інше більш детально. Плюс 307 нових випадків ковід. Саме стільки нових захворілих виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Антилідерство продовжує тримати обласний центр. Хворобу діагностували у 190 дніпрян. На другій сходинці – Кривий Ріг. Там ковід підтвердили у 75 мешканців. За інформацією МОЗ, за минулу добу наш регіон потрапив до п'ятірки територій, де зафіксували найбільший приріст недужих. Складна ситуація також у Харківській, Одеській, Сумській областях та Києві. Загалом в Україні черговий антирекорд – 5804 людини захворіли на коронавірус. Це майже на 500 випадків більше, ніж за попередню добу. Якщо вас не шокує кількість нових випадків захворівших на коронавірусну хворобу, і ви продовжуєте нехтувати правилами протиепідемічної безпеки, то я можу вас запевнити, що велика кількість тих людей, які сьогодні з'явилися в нашій статистиці, теж ще вчора говорили, що коронавірусу не існує. Я звертаюся до вас, шановні українці, що в нас коронавірус набирає обертів. І дуже важливо, щоб ви дотримались правил нової реальності, які встановлені в нашій країні. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль скликав нараду з регіонами щодо ситуації з COVID-19. Очільник уряду заслухав очільників облдержадміністрацій та доручив їм поставити на особистий контроль роботу гарячих ліній. На їх основі розвиватимуть контактні центри. Крім того, серед першочергових завдань – мобілізація всіх служб та налагодження ефективної взаємодії з МВС і Держпродспоживслужбою. Рішення щодо посилення заходів розглянуть на Державній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Всі департаменти здоров'я на місцях мають відпрацювати чіткі маршрути для впорядкування перевезення хворих на ковід за нових обставин при збільшенні кількості лікарень, які сьогодні вже приймають хворих. А ми постійно, майже щодня, збільшуємо кількість лікарень так званої першої хвилі, де є змога лікувати хворих на COVID-19. Кількість тестів так само будемо збільшувати, аби люди не чекали по декілька днів на свій результат. Це на особистому контролі під особистою відповідальністю міністра охорони здоров'я. Дніпро на межі червоної зони. Про це попереджають в обласному лабораторному центрі. Показники захворюваності зростають, натомість мешканці продовжують нехтувати засобами захисту, зазначають фахівці. Переповненість госпітальних баз, де лікують хворих на коронавірус, вони пов'язують із самолікуванням та несвоєчасним зверненням пацієнтів до медзакладів. Стандартний показатель заболіваємості, який береться за основу для того, щоб переходити на наступну зону, в даній ситуації для Дніпра, це красну, він перевищений. Якщо базовий складає 160 лиц на 100 тисяч населення, то на сьогоднішній день в Дніпрі цей рівень перевищає 242,6. Карантин вихідного дня. В медичному комітеті Верховної Ради пропонують запровадити в Україні карантин вихідного дня. Це коли родина у вихідні лишається вдома. Нікуди не ходить, ні в ресторани, ні на концерти, заявив голова комітету Михайло Радуцький. Він наголосив, таке можна витримати, адже це не закриття підприємств і не зупинка. Ми поцікавилися, як дніпряни ставляться до такої новації.
Підтримую, тому що люди в нас невідповідально відносяться до всіх заходів. Концерти, якщо в будні, і в ресторан ходять, чому ми на вихідний? Не розумію, логіки ні. Підтримую, тому що у нас люди дуже невідповідальні. Вони не розуміють, що наскільки це страшно. Ми бачимо щоденні зводки. Вже приближається до 6 тисячам число заболівших. Це очевидно. Я думаю, не треба навіть об'яснювати це. Ну, хотілося б, звісно, вихідні дні і на природу виїхати, і кофе випити. Коли ми працюємо, ми ні з ким не спілкуємося, вірус не розпространяється. Він тільки на вихідних розпространяється, так? Ну, оригінально. Я вважаю, либо вводити карантин туди повністю, і щоб ніхто нігде не ходив, либо не морочте голову, тому що все одно люди друг з другом спілкуються. Кого ковід не лякає і він планує мандри, то під час подорожі до Туреччини треба отримати спеціальний код. В ньому інформація про стан здоров'я і переміщення людини. Іноземним туристам, які прибули на відпочинок до готелю, мати код не треба. Однак, якщо мандрівник планує подорожувати країною, то він потрібний. Код також знадобиться під час внутрішніх перельотів і поїздок на міжміських автобусах. Щоб отримати ХЕС-код, треба купити місцеву сім-карту, відправити СМС на номер 2023, в повідомленні написати слово «ХЕС», національність, серію і номер паспорта, рік народження і прізвище. На Слобожанському проспекті в Дніпрі розпочалася реконструкція скверу. Міська влада обіцяє, це буде сучасний парк із зеленими насадженнями, зоною для відпочинку, дитячими та спортивними майданчиками та місцем для вигулу собак. Роботи мають завершити в 2021 році. Про трансформацію місця відпочинку більше в Марії Трибошенко. На Слобожанському проспекті 65 триває реконструкція скверу. За планом, тут мають з'явитися сучасний парк із зоною відпочинку, дитячими та спортивними майданчиками. Облаштують і місце для вигулу собак. Торік мешканці мікрорайону виграли у бюджеті участі. З місцевого бюджету на осучаснення зони відпочинку виділили 1 000 000 гривень. А було прийнято рішення зробити реконструкцію на такому ж високому рівні, як ми виконували, наприклад, на набережні Перемоги та скверу Прибережного, аби на лівому березі також були зони відпочинку європейського рівня, де люди зможуть проводити своє дозвілля. Мешканці радіють. Сквер чекав на оновлення понад півстоліття. Олена – авторка проєкту реконструкції паркової зони. Каже, аби перемогти в конкурсі, збирали підписи усім мікрорайонам. Ми жителями дуже раді тому, що ми все-таки добилися і звернули увагу міських властей на наш лівий берег, на нашу зелену зону і те, що дійсно буде тут сквер. Однак не всі мешканці підтримують реконструкцію. Деякі засмучені через вирубку дерев, які нібито в аварійному стані. Проте за планом проєкту замість них має з'явитися понад 150 нових насаджень. Серед них – сакури, клени та ялини. Ви бачите, що ми живемо на загазованому проспекті. Шуму багато, грязі багато. Я як мама двох дітей за те, щоб піти погуляти в ухоженому, опрятному і цивілізованому місці, тому що на сьогоднішній день там з дітками дуже травмоопасно. Хотілося б окрема зона для вигулу собак, тому що тут люди вже звикли гуляти. Кожен вечір ми постійно збираємося. У міськраді кажуть, ідеї, які подавали на бюджет участі, збережені і вдосконалені. Роботи планують завершити у 2021 році. Марія Трибошенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі на перехресті Донецького шосе та вулиці Шолохова будують нові трамвайні зупинкові комплекси. В транспортному департаменті міськради кажуть, це великий пересадочний вузол, а поряд – два житлові масиви. Тому сучасні зупинки із підвищеними трамвайними платформами – нагальна потреба. Ремонтники вже замінили кілька сотень метрів трамвайного полотна і зробили переїзд через колії. Зараз монтують платформи і навіс довжиною майже 20 метрів. Пізніше облаштують місця для очікування пасажирів, пандус для заїзду на платформу маломобільних людей та викладуть ділянки платформи тактильною плиткою. Потім встановлять інформаційні табло, які сповіщатимуть про час прибуття трамваю. Завершити роботи планують за 2 тижні. До цього було ужасно, якщо чесно. Ну, в даний момент зміняється. Ну, що як буде, видно буде. Ну, звісно, краще. Вже видно. Цей вузол, він для нас надто важливий, тому що в перспективі
протягом наступних років тут буде створено швидкісний трамвай, тобто ця лінія вона перетвориться на швидкісний трамвай. І це один з підготовчих етапів для перетворення цієї лінії 18 та 19 маршрутів на швидкісну лінію трамваю. До місцевих виборів залишилося трохи більше 2 тижнів. Хтось вже визначився, за кого голосуватиме, хто ще вагається. Яким політичним партіям зараз віддають перевагу жителі Дніпропетровщини і на вирішення яких проблем сподіваються? Про це соціологи поцікавилися в мешканців регіону. Загалом опитали 3600 респондентів від 18 років. Дослідження проводили з 25 до 27 вересня. За майже 2,5 тижні до виборів соціологічна служба «Смартпол» провела соцдослідження. Його замовила громадська організація «Інноваційний місцевий розвиток». В опитувальнику, який запропонували жителям Дніпропетровської області, було кілька запитань. Насамперед, у респондентів цікавилися їхніми політичними вподобаннями. За результатами опитування, на сьогодні долають 5-відсотковий бар'єр і проходять до регіонального парламенту 5 політичних партій. Партія «Оппозиционная платформа за жизнь», которая набирает 24,1% избирателей. Это среди тех, которые уже определились со своим выбором. Далее следует это «Слуга народа», которая набирает 21,5%. И популярность пропозиции колеблется на уровне 13,1%. Друге запитання, на яке попросили відповісти респондентів, на вирішення яких проблем вони очікують від майбутніх депутатів Дніпропетровської обласної ради. Из трьох возможных вариантов ответов наибольшее количество голосов, а именно 35,1%, набрали ожидания политического характера. Это именно отношения с центральной властью, защита интересов населения и территорий. 25,3% ожидают решения вопросов, связанных с развитием региона. И всего 11,9% избирателей в області ожидают решения коммунальных проблем. Соціологічна служба провела дослідження в різних районах області 25 по 27 вересня. Загалом опитали 3600 жителів Дніпропетровщини від 18 років. Зробили це методом вуличного інтерв'ю. Похибка дослідження склала не більше 1,63%. В області вже определились основні лідери електоральних предпочтений. Это ОПЗЖ, партия, оппозиционная партия «За життя» и «Слуга народа». Этот показатель имеет стойкую тенденцию. И если мы посмотрим на результаты исследований, начиная с июля месяца, то тенденция только усиливается. Оксана Стриж, Данило Маков, Open News, телеканал «Відкритий». МВС залучає мобільні групи та авіацію для реагування на протиправні дії під час виборів. Про це під час наради заявив перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Це, його словами, 25 жовтня порядок забезпечуватимуть майже 140 тисяч правоохоронців та авіаційні підрозділи системи МВС. В регіонах створені оперативні резерви для реагування на виклики та загрози, які можуть відбутися в день виборів. На охорону виборчих бюлетенів залучають 47 тисяч поліцейських. За місяць виборчої кампанії кількість складених адмінпротоколів та розпочатих кримінальних проваджень значно перевищує аналогічні показники під час парламентських виборів, наголосили у відомстві. За 32 дні виборчого процесу ми зареєстрували, як вже було сказано, майже 3 тисячі заяв та повідомлень про події. Станом на такий же день, тобто на 32-й день парламентської кампанії, було зафіксовано всього 537 заяв, а під час першого туру президентських виборів – 614. На сьогодні розпочато дійсно 219 кримінальних проваджень. Остання перед виборами. Відбулася 25-та сесія Дніпропетровської обласної ради. Депутати більшістю голосів підтримали, що 1,5 мільйона гривень виділити з резервного фонду на виплату стипендій медикам, які працюють із хворими на COVID-19. Йдеться про обласний центр екстреної меддопомоги та лікарню імені Мечникова. 4 мільйони гривень спрямували на закупівлю 7 автомобілів для бригад швидкої. Крім того, 74 нові авто центр зможе взяти в лізинг. 9 мільйонів гривень виділили на ПЛР та ІФА-тести. Очень рад, что сегодня областной совет поддержал медиков. Каждый медик, который идет в отделение или который приходит к больному с коронавирусом,
на 100% может заразиться этим заболеванием. Вирус 5 микрон, он попадает в организм человека очень быстро, и если иммунная система не справляется, наступает тяжелое заболевание. Мы выделили сегодня 7,5 миллионов гривен додатково на поддержку мережі водопостачання в системи Дніпро-Західний Донбас, який забезпечує водою Павлоград, місто Синельниково, місто Першотравенськ, місто Тернівка. Загалом близько 200 тисяч населення, в тому числі плюси, що Тернівський водоканал забезпечує звідти шахти, і це значна частина території нашої області. На сьогоднішній день ця сума дозволяє нам увійти в меморандум з енергопостачальними організаціями і на сьогоднішній день на близько тривалий період зняти питання відключення цих районів від водопостачання. Осінній призов стартував. З Дніпропетровщини до армії вже вирушили 240 новобранців. Через епідемію ковід відправлення відбуваються невеликими групами. Триватиме призов до кінця грудня. За цей час планують набрати понад 1200 строковиків. Це один з найбільших показників в Україні. Максиму – 22. Хлопець від армії косити і не мріяв, бо народився в сім'ї військових, тож тільки завершив навчання, пішов до військкомату. Взагалі, я рахую, що хлопець, який не служив в армії, це таке, нібито дівчиська, нібито хлопець, щось середнє. Того дня разом з Максимом до навчального центру «Десна» в Чернігівській області відправились ще 39 строковиків. Там хлопці пройдуть двотижневу ізоляцію, а вже потім в них розпочнуться навчання. Навчання відбувається на нових тренажерах, нове обладнання тактичних полей, полігонів, танки є, автомобілі є, різноманітні образці військової техніки, згідно там, зенітного напрямку, танкового напрямку, механізовані підрозділи, там, наприклад, їхні там, БМП і все остальне. На строкову службу призивають хлопців з 18 до 27 років. Відсрочку можуть отримати чоловіки, які мають двох і більше дітей, вагітну дружину, доглядають непрацездатних батьків чи визнані тимчасово непридатними для військової служби. Інші ж мають прийти до військкомату, пройти медкомісію та професійно-психологічний відбір. У зв'язку з пандемією додались температурний скринінг та експрес-тестування. У зв'язку з пандемією у нас взагалі колосально змінилась процедура відправки. Якщо раніше ми відправляли великими групами людей, у нас зазвичай була відправка, за 1-2 неділі ми відправляли понад 1000 людей. Зараз ми відправляємо дуже малими групами, щоб зберігати і дистанцію соціальну, да, і взагалі не створювати велике скупчення у нас і на території, і на нашій медичній комісії. За час осінньої призовної кампанії, яка триватиме до кінця грудня, з Дніпропетровщини вирушить до армії понад 1200 хлопців. За наявності вищої освіти термін служби – рік, в усіх інших випадках – півтора. Хлопці служитимуть у ЗСУ, Нацгвардії, прикордонній службі. До зони проведення операції Об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Напередодні Дня захисника, який відзначається в Україні 14 жовтня, в Дніпрі нагородили учасників АТО. Грамоти, ордени та медалі отримала майже сотня військовослужбовців. Серед них лікарі та волонтери, які всіляко допомагають на фронті тим, хто боронить східні кордони країни. Потрібні ці хвилини якби слави, можна сказати, для них. І про них мають знати вся Дніпропетровщина, вся Україна, що є такі люди, які живуть, борються, які готові покласти своє життя. Ми постійно працюємо і реальні проблеми ветеранів АТО ООС вирішуємо. Чи то проблеми з земельними ділянками допомагаємо отримувати, чи юридична підтримка, чи медичне обстеження безкоштовно. Тобто в рамках нашої програми обласної з повагою до воїнів є цілий перелік інструментів для допомоги ветеранів, з якими ми працюємо. Тактильна плитка, ліфт, нові пандуси та сходи. В Дніпрі відремонтували перший поверх Центру медико-санітарної допомоги номер 5, який на вулиці Великій Дієвській. Будівля не знала оновлення майже 40 років і наразі після осучаснення відчинила двері для пацієнтів. Завітали до медзакладу і журналісти відкритого.
Центр медико-санітарної допомоги номер 5 не впізнати. У медзакладі оновили ганок, пандуси та сходи. Не забули й про батьків з малечою. Для них облаштували дитячий куточок. Медики трансформаціям радіють. Ремонт був дуже необхідним, так як під'їхати неможливо було ні на колясці, ні людям з милицями. Неможливо було дійти. Сходи весь час ламалися, відпадали, кафель руйнувався. Він був дуже слизький. У медустанові оновили і ліфт. Тепер він здатен підіймати до 1 тонни. У холі осучаснили реєстратуру та роздягальню. Двері у приміщеннях відчиняються автоматично. Підлогу виклали тактильною плиткою та розмістили таблички зі шрифтом Брайля. Усе для зручності людей з інвалідністю. Усі показчики, таблиці, схеми, стрілки на полу, які ведуть до відповідного місця, до місця для візочків, до реєстратури, місце, де маломобільна група може поговорити з реєстратором, визвати реєстратора. У будівлі центру 2 амбулаторії. Вони обслуговують понад 40 тисяч пацієнтів на рік. Люди радіють, нарешті в лікарні створили комфортні умови. Желательно продлить это на всю поликлинику, а не только на вход. У больнице сколько лет тут как бы конкретно никаких работ не вело. А сейчас молодцы, очень все замечательно. Ну, до этого не совсем удобно было, заезда не было. Ступенечки немножко подводили. Ну, сейчас вроде снаружи красиво. Перший поверх амбулаторії привели до ладу за 3 місяці. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Інколи стрес – це корисно, так стверджують психологи, але в нормованій кількості та за певних умов. Перебувати ж в емоційній напрузі постійно небезпечно для психічного здоров'я, попереджають фахівці. Профілактика такого стану за принципом «від чого захворів, тим і лікуйся». Психологи радять щодня робити фізичні навантаження, починати ранок з гімнастики, а також приймати контрастний душ. Таким чином загартовується стресостійкість. Крім цього, варто уникати негативних ситуацій та не перейматися через марні очікування. В профілактиці стресу допомагають і дихальні практики. Делается глубокий вдох, задержка. Во время задержки организм испытывает стресс, потому что он думает, что кислорода, ему уже пора кислород, а его нет. Потом медленный выдох и опять задержка. И таких несколько тактов, во-первых, вот посмотрите, если попробуете, то очень сильно стабилизирует состояние, формируется такое ощущение полного спокойствия, и при этом организм учится адаптироваться к стрессовым ситуациям. Співучі медики. Медпрацівники обласного центру екстреної допомоги записали кліп, в якому доступно пояснюють правила допомоги людині з проблемами серця. Автори ролика наголошують, допомогти хворому в перші хвилини може як кваліфікований медик, так і будь-яка людина. Треба лише знати певний алгоритм дій. Якщо відеокліп отримає достатній відгук, дніпрянам варто чекати на продовження, кажуть медики. Сознания нет, дыхания тоже. Как думаешь, кто здесь поможет? Ладно, отвечу, не тупи. Хватай мобилу, набирай 103. Будь хладнокровен, не мороси. Прислать бригаду, просто попроси. Скажи, что случилось, и главное, где. И не оставят вас одних в беде. Будь ты старик или малолетка, руки ставь на грудную клетку. Дави на грудь и отпускай ровно 30 раз. Давай! Теперь дыхание, настал черед. Запрокинь голову, челюсть вытянь вперед. Расслабься, делай спокойный вдох, выдыхай. Понял, в чем подвох? Квест «Дніпро». Туристичний інформаційний центр разом з українською компанією Walk You Like презентували безкоштовний мобільний додаток для туристів. В ньому екскурсії нового формату. Йдеться про смарт-туризм з елементами квесту. В розробці застосунку допомагав сертифікований гід. Для квесту обрали 2 популярні маршрути – Соборну гору, де височіє Преображенський собор, та набережну Дніпра. Вирушила на екскурсію знімальна група «Відкритого». Марія – корінна дніпрянка. Каже, частенько з друзями прогулюється набережною та жодного разу не замислювала, скільки цікавих місцин там можна побачити. Аби екскурсія була не банальною, а з елементами квесту, в Дніпрі для туристів запустили безкоштовний застосунок. Дуже люблю Дніпр і в свободне час вирішила більше все-таки узнати його історії. І, як мені кажеться, в формі квесту це буде не тільки познавательно, але й ще й цікаво і достатньо весело. Аби вирушити на екскурсію з елементами квесту, треба завантажити безкоштовний
електронний мобільний застосунок та зареєструватись. Тепер вперед до пригод. Перша локація квеста – це ресторан. Нужно зробити фотографію на його фоні. Все, готово. Час проходження квесту обмежений, тому рушаємо до наступної локації. Щоб розгадати всі цікавинки набережної, треба пройти 10 локацій та відповісти на запитання. Следующая локация – это памятник, который называется «Планета Нобеля». Тут нужно ответить на вопрос. В завещании Нобеля предусматривалось выделение средств на награды по нескольким направлениям. Сколько направлений указывалось в завещании? По-моему, 5. Правильно. Організатори сподіваються, такі смарт-екскурсії – пізнавальне дозвілля під час карантину. Адже немає необхідності замовляти екскурсії, можна подорожувати самостійно. Створював квести професійний гід. Екскурсії були розроблені таким образом, щоб познайомити туристів, ну і, в принципі, жителів нашого міста з історією міста, з якими-то цікавими локаціями, як історичними, так і сучасними, і щоб наш міст побачили таким динамічним, з козацькими корнями, патріотичним і сучасним. Безкоштовний мобільний додаток для туристів запустили туристичний інформаційний центр Дніпра та компанія Walk You Like. Поки що в застосунку доступні дві екскурсії – Соборною горою та Набережною. Незабаром з'явиться квест історичною частиною Дніпра. Такі екскурсії можна пройти і в інших містах України, зокрема Києві та Львові. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Японське мистецтво. В художньому музеї Дніпра вперше відкрилася персональна виставка київської художниці Оксани Стратійчук. Як за допомогою техніки мукуліто і класичного чорно-білого друку народжуються графічні шедеври, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Картина на фанері. У Дніпровському художньому музеї вперше відкрилася виставка київської художниці Оксани Стратійчук. У ній продовжує свої творчі дослідження японського методу друку. Мокуліто – це і назва виставки, і техніка, у якій працює авторка. Графічні шедеври створює завдяки олівця, туші та оформленого станку. Натхнення черпає з душі, хоча інколи ідеї підказує текстура творчого полотна. Буває так, що сама матриця, поверхня матриці диктує, що там намалювати? Вона просто промовляє до тебе, тому що текстура деревини, вона, я розумію, що її треба врахувати, і там десь сучок, там десь тріщина, там десь якась кривизна. І от чи вертикально це буде, чи горизонтально також. Авторка демонструє, графічна техніка і класичний чорно-білий друк цілком підходять для малювання природою і речами. У роботах художниця чітко проглядається незвичний підхід до зображення, коли в одній квітці бачиш всі квіти землі, а крапля води вміщає всі дощі і всі океани, діляться відвідувачі. Графіка, в відлічі від картин, які в красках, в цвіті, вона відрізняється, скажімо так, своєю інтелектуальністю. Цвітові картини, вони більше працюють з нашими емоціями, а графіка – іменно з інтелектом. По техніці виконання робіт я ще такого у нас в Україні, в місті Дніпропетровськ, ну, не бачив. Поэтому я очень удивлен. Ну, что-то новенькое, довольно-таки интересно. Хотелось бы попробовать самому такое же выполнить. Кожна картина унікальна, адже повторити відбиток неможливо, каже художниця. В експозиції і листи фанери, які під тиском друкарського верстата передають своє зображення на папір. Усі твори претендують на художню цінність. А тут представлено 18 графічних робіт, і також ще є і матриці, з яких ці роботи робилися. Помимо цього, є ще дуже цікаве познавательне відео про те, як наш автор Оксана Стратійчук, вона творчески працює та осваює цю нову для України техніку. Роботи можна переглянути до 25 жовтня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо, щоб в вашому житті було якнайбільше творчості та креативу. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.